І вітаю, друзі! Сьогодні хочу з вами приготувати моє улюблене варення із груші. Воно мені як наче цитрусовий мед, м'яке, приємне, смачне. Що нам для цього потрібно? Груша. У мене груша бера. Дуже багато і залежить від груші. Потім поясню. Ми її очищаємо і нарізаємо кубиком. Ну так, як виходить у вас. Щоб грушка не чорніла і цитрусовий був смак, ми додаємо лимончик. Я додаю на півтора, ось я хочу на 3 кг груші зробити очищеної. Я додаю 2 лимончика. Починаю додавати лимонний сік саме, коли тільки починаю перші груші чистити. І ось, вже я додавала, і ще з половинки я додаю ось. І просто коли я додаю грушку, я завжди ось так перемішую, щоб вона не темніла. Воно тоді така грушка, бачите, біленька виходить. Ось, що потім далі. Оці половинки я лишаю і на ось таку терочку, ну хто на яку. Потім нам потрібна буде цедра, ми будемо додавати, коли варити. Але очищаємо, щоб не попала ця біла, оце біле, бо воно гірке. З цих 2 лимончиків ми потім очистимо цедру. Що мені ще потрібно для цього? Я буду в кожну баночку кидати окремо по одній водичці. І цукор. На кілограм очищеної груші 0,5 кг цукру. Тому, якщо в мене 3 кг ось буде грушки, я засипаю 1,5 кг цукру на 3 кг. І даю їй постояти, щоб вона пустила сік. Тут уже індивідуально. Дивіться, у мене бера, вона сік пускає дуже швидко. Тут треба дивитися. Я думаю, що мені часу буде достатньо. Ось все. І потім ми будемо ставити її варити. Далі буду показувати. Але хочу я вам показати це варення тогорічне. Дивіться, яке воно прекрасне, янтарне. Ось дивіться, яке воно гарне. Це лишилася в мене всього одна баночка, тому я готую саме це варення, я в тому році не зняла. А ось ці шкірочкою в мене ще лишилось 7 баночок, тому що воно не таке смачне, як це варення. Тому начищаємо, скільки вам потрібно, і на кілограм додаємо 0,5 кг цукру. І обов'язково лимонний сік, ми отак поступово потрохи додаємо. І коли додаємо грушку, обов'язково отако перемішуємо. Все, засипаємо потім цукром і залишаємо, поки пустить сік, потім на вогонь, далі буду показувати. Ну, ось і все, грушка моя пустила сок, знадобилось мені на це 1,5 годинки пішло. Звісно, цукор ну, не розтворений, але ж вже сок пустила, тому я ставлю на вогонь. Дивіться, яка вона гарненька і біла. Тепер, знову ж, я беру, хоч і небагато, 3 кілограма, широким дном, щоб це, скоріше, займало, небагато займало часу варіння. Чим ширше дно, тим скоріше воно закипить і тим більше скоріше воно звариться. Тут також треба мені сказати, що тут все індивідуально, тому що всі груші різні. У мене м'яка. Дивіться, в мене бера, тут 3 кг груші, 1,5 кг цукру і 2 лимонного соку. І ось уже я потерла цедру, ось стільки вийшло з 2 лимонів цедри, без білої частинки. І кардамон я буду закидати в баночку по одній штучці, коли буду розливати варення. Ось. І ось я буду варити, помішуючи, до того часу, поки я не побачу, що грушка зм'якчіє. По моєму як сказати, досвіду, бера це 30-40 хвилин. Але я вам поточню потім, скільки я варила. А ви дивіться по своїй грушці. Вона повинна бути м'якенька. М'якенька грушка повинна бути. Ось. Тому будемо варити, помішуючи, хвилин 15, потім я кину цедру і ще хвилин 15, ну, а потім я точно скажу, який час це зайняло. Дивіться, так як я і думала, пройшло 40 хвилин, моя бера вже м'якенька, але подивіться, який тут надзвичайний янтарний колір. Це за того, що ми давали лимончик. І аромат такий цитрусів. Так зразу згадуєш дитинство і Новий рік. Ті цитруси рідко були, коли ми бачили їх. Ось і все. Дивіться, тут ось рідина така, жидкувата. Якщо вас це влаштовує, ви так розливаєте по баночкам. У мене ж, ось дивіться, в цій баночці є і кубики, і рідина, вона трошки така густовата. Щоб саме так зробити, я беру погружний блендер, можна толкушку, і деяку кількість грушок треба просто перебити. І все.
Все, цього достатньо. Небагато, трошечки. І воно вже дасть густину. Все. Получається, ну так, зараз буду розливати по баночкам. Получається, це так, о, 45 хвилин. 40-45 хвилин. Моя груша бере 3 кілограма, варилася. Все, буду розливати по баночкам і закатувати це чудове варення. Потім вам покажу. Ну і все, своє варення я закрила. Закрила такими винтовими кришечками. Стоїть воно у мене в серванті. Я його не укутую, просто так перевертаю. Тоді під впливом гарячого ці кришечки, так скажемо, піджимаються. Ось, дивіться, яке воно янтарне, прозоре, яке воно, ну, просто прекрасне. Я не жалкую, що потратила час на це варення. Ви знаєте, хто давно мій канал дивиться, що я люблю все швидко, легко. Все, одне єдине, що я забула? Я забула кинути гвоздику. Ви уявляєте? А це ще аромат гвоздики, це б додавало, ну, взагалі б, ну, дуже я розстроєна. Звісно, я вже не буду відкривати кришечки. Все одно воно робила би з гвоздики, то також смачне. Гвоздика трошечки дає таку пікантність. Ось, але аромат стоїть на всю хату. Цитрусові, груші. Просто прекрасний. Можливо, я наважу ще зробити порцію, ну, можливо, хоча б на 2 кілограми. І з апельсином. Також сок апельсина, сок лимона одного. І тоді вже кину гвоздичку. Ось так, можливо, я зроблю, щоб трошки інший був смак. Все, всім дякую за увагу, всім гарного дня, тихого, мирного. І до зустрічі в наступних відео.